ціна за те, що ми поснідали яйцями, $228. Робили такий закон для цього саме місця про жіночі взуття. Хотіли сюди приїжджати. Ні, ну чуть-чуть дорожче. Ну, чуть-чуть дорожче. Мені так пече оця штука. Хотів, тому що це все дуже звичайне, яке ви з'їсте і вдома. Але всі йдуть сюди не через це, а через те, що ми от їмо і бачимо. Хочете щось покажу? Зараз вам покажу заправку. Здавалось би, просто заправка. Знімаю тік-ток і покажу вам. Було всього-навсього щось 10 тисяч і трошки людей. Орієнтир – ось така вивіска з якимось тюленем за Кармал Хаус. Але цього разу попалась дуже чудна, і вона вкусила дитину за пальці, і то так нормально. І не злі, і не добрі, а не добрі хазяїв, які роблять, щоб собаки були злі і не добрі. Якщо що, поправочка невеличка. Теж не на кожному пляжі в Америці можна таке робити. Здається, таких є 3, і Кармель – один з них. Ну що, всім привіт! Ми сьогодні їдемо в Монтерей. І... Ні, не в Монтерей. В містечко біля Монтерея називається Кармел by the Sea. Це дуже популярне місце взагалі в світі. Я про нього дізналась в Америці, але виявляється, про нього любителі знають навіть там в Європі, і де тільки не є. Розкажу про це місце, бо почитала в Вікіпедії, щоб було вам цікавіше. В 1902 році воно заснувалося, а в 1916-му, після землетрусу в Сан-Франциско, туди почали з'їжджатися такі творці, митці, художники і всі на купу письменники, і зробили з того містечка дуже таке цікаве, навіть архітектурне місце. Воно відрізняється від інших американських міст. Я це все сьогодні постараюсь вам показати, розказати. Ну і факт, який прочитала про це місце, адміністрації є спеціальний цікавий закон про те, щоб жінки в тому місці не ходили на підборах, тому що і тільки з дозволу адміністрації міста можна їх одягати, тому що були якісь випадки погані, я так зрозуміла, і через це, щоб на адміністрацію не подавали судебні поїздки, Позови. Зробили такий закон для цього саме місця про жіноче взуття. Тому не перемикайтеся і їдьте разом з нами. Ми вже дібралися, годину останню за рулем їхала я. Про Кармель by the Sea. Це містечко взагалі дуже туристичне, і таких місцевих на 2010 рік, знову ж таки, Вікіпедія мені допомогла по перепису населення, було всього-навсього щось 10 тисяч і трошки людей. Зараз, я думаю, ситуація трошечки, звичайно, змінилась, але все рівно це невеличке містечко, і тут дуже багато таких класних резортів біля океану, і в один з яких ми приїхали. Популярне місце. Дуже популярне місце, що я навіть забулася, як називається точка. Але я обов'язково залишу в описі під цим відео посилання на ресторанчик, в який ми зараз йдемо снідати, обідати, хто як, бо ми ще не снідали, а можливо наші друзі вже снідали, тому покажу все, покажу той вид, бо цей ресторанчик хвалиться тим, що у них такі відкриті вікна в, як то, open space, і можна їсти і дивитися на океан, і на ці такі химерні деревцята з Кармель. Вибачаюсь одразу за мій голос, тому що я ще хворію. Він вже набагато кращий, чим був спочатку. Тому буду вам показувати цікаве і сама насолоджуватися картиною. Дивлюся на свою маму, ми взяли її знову з собою, і вона просто... Її переповнюють емоції, бо такого вона в своєму житті не бачила, і каже, я навіть не думала, що можу таке побачити. Резорт виконаний в такому якомусь східному стилі, чи то Японія, чи то Китай. Таке все темне дерево фасадів, насаджені квітки, які тільки хочеш. Ну це не можна, Вов, це ці дикі, що вони ростуть в нас в апартментах теж, їх не можна їсти, Вов. Да. Це отруйні. В прямому смислі, мам, суниця, яку не можна їсти.
А, ну між... Там такі ще є... Дерева, дерева заготовлені чи то декоративно, чи ні? Думаєш? Клас. Краса яка. Ці дерева такі, як то сакури, чи що, я не знаю. Але вони хвойні. А, до речі, я не знаю, сакура вона хвойна? Подивіться, яка краса. Я в шоці. Так, Highlands Inn Resort. Кали. Шелічка. Highlands. Гляньте тільки, яка краса. Мама, ми... Та що мама, я сама такого не бачила. Я була останній раз тут місяць тому, але все рівно ми Кармель дивилися не з тої сторони, як зараз. Місто, в яке їдеш? О, будь ласка. Ось, Tickle Pink. Добре, я зараз вернуся. Вова каже, щоб я закрила, пішла двері в машині. Ось, будь ласка, це поінт наш. Tickle Pink Inn. Такий резорт. Назва ресторану Pacific Edge Restaurant. Заходимо всередину. Надіюся, місце буде, тому що я трішечки за це переживаю, бо ми не робили резерв. А в Америці є така штука, що це нормальна практика робити резерв, якщо ти зібрався кудись на вихідні в якесь популярне місце. Надіюсь, місце для нас буде. Я, напевно, мені треба почитати словник синонімів слову «прекрасно», «неймовірно» і «просто». Ну як це назвати? Я не знаю, мої очі не можуть це розбачити. Така краса, нам знайшли місце на терасі, і, до речі, там було місце. Ілона каже, Ілона, вон, моя подружка, каже, що я намолила. Мішелька, не залазиш туди, доці. Що по цінам в цьому ресторанчику Pacific Edge показую? Ціни, Вов, такі ж самі приблизно, як і в Сакраменто, правда? Ціни не відрізняються, можна не лякатися, спокійно сюди приїжджати. Ні, ну, чуть-чуть дорожче. Мені так пече оця штука. Можливо, можна попросити, якщо вони її виключили. Так, показую. Я буду замовляти, де він там той? Бенедикт, Каліфорнія Бенедикт, він коштує $25. Ціни ось такі, $48, $25, $22, $32, $32. Мама теж буде Каліфорнія Бенедикт, а Вова, я ще не знаю, що Вова визначається. Мішелька, що буде панкейки? Мішелькіні панкейки коштують теж 20, що вона не фоксує, $22. Ілона? Скільки бріош на даному? Бріош, хліб, хліб. Ні, хліб, бріош? Бріош – це хліб. Точно? Ну. Да? Такий спеціальний хліб. А, типа як, точно, бріош бан, типа як на... Мені здається, що це що з кружечком, ні? А, то бегл, бегл, той що з кружечком. Ну, бріош – це точно хліб. Всі, хто приходять спочатку, як ми, бачиш, ось так цей. Ось так дивляться, а потім сідають. Мамі з Ілоною вже принесли замовлення, і у них яєшня з томатами, з грибами. І це чисто американський такий сніданок, бо вони завжди тулять картоплю. Завжди. Якщо у них сніданок, значить має бути картопля. Моє замовлення подібне на те, що в дівчат. Це такий омлет з сиром і перцем. І знову ж таки зажарена дуже олії картопля. Вова так собі заказав, як не на сніданок, а вже на обід. Такий бургер з двома котлетами. Солоний огірок. Френч фрайський я зараз в нього візьму. А у Мішелічки що, доцька, в тебе? Панкейки. Панкейки. Панкейки, сир.
Стосовно мілу, сніданку, тут не очікуєте чогось дуже такого яскравого спектру ваших смаків, тому що це все дуже звичайне, яке ви з'їсте і вдома. Але всі йдуть сюди не через це, а через те, що ми от їмо і бачимо фотошпалери, які колись бачили в дитинстві. Закінчився наш ланч. У мене є плани на наступну точку, куди ми їдемо. Да, до речі, все організовую і везу сьогодні я. Показую всі свої такі, як то називається, в американців називається, якось must visit місця, які я назберігала собі. Привіт, привіт, Мішелька, помахай, помахай, привіт. Такі місця must visit, і я хочу їх сьогодні об'їздити. Достатньо буде три точки. Це буде ось це кафе, буде вулички з химерними будиночками. Вони тут винайшли оця архітектура спеціально через те, що оці митці культури, там художники, архітектори, співаки, поети поприїжджали в Кармель by the Sea, і вони тут організували таке все чудернацьке навіть в архітектурі. Тому я покажу, бо самі цікаво, я це бачила лише на картинках. Але мені багато писало минулого разу, коли ми були в інстаграмі, коли ми були тут в Кармелі, що чому я не з'їздила в ці місця. Я не сильно заїлася. Сорі. Чому ми не поїхали подивитися на ці місця? Я почала гуглити, бо мені не було відомо про такі будиночки, про цю архітектуру. І реально мене захопило це, бо це єдине місце в світі, де є ось такі будиночки. Покажу вам. Не вимикайтеся, що казала, просто слідкуйте. І не забувайте, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтеся, бо я вирішила, що тут буде активненько. Скоро зніму відео про те, як ми тратимо, скільки витрачаємо на життя в США, можливо, навіть про податки, бо скоро Вова буде закривати податки. І є декілька тем, які от найближчим часом я їх висвітлю саме у себе на каналі. І я знаю, що якщо є натхнення, то будуть більше того, ніж я вам сказала. Тому будьте зі мною, їдемо далі дивитися на ту саму чудернацьку архітектуру Кармель by the Sea. Extra bread, it was grilled bread. Yeah, did you get that? Yes. Yeah. And special ad, what does it mean, special ad? $3. That's a price for the bread, $3. So extra bread and special ad, it's for bread? I think... Вова зараз розбирається чеками, бо щось непонятна історія у нас тут. Лишні цифри і ціна за те, що ми поснідали яйцями, $228. Хочете щось покажу? Зараз вам покажу цю крапку. Про що я кажу, що дуже автентично зроблена вона. І саме в цьому стилі, в якому ми будемо бачити будиночки. Здавалось би, просто заправка. Просто все звичайно. Але ні. Гляньте. Ну як так можна? Вау! Дуже класно. Я просто насолоджуюся. Так. Миленько. Ну що, готові побачити цю красу? Я перемкнуся на іншу камеру, бо мені було вже зауваження, ну як зауваження, коментар, що показуйте більше, що ви бачите. І я в цьому влозі вирішила більше знімати зовнішню картинку, тому зовнішню. Тому дивіться. Це Кармель by the Sea. Ми в старому місті. Точніше, це центр міста, старе місто. І воно виконано у цьому самому стилі, такому химерному. І поєднує, я так підмітила, поєднує дуже багато різних культур європейських. От та лавка, наприклад, мені нагадує Грецію. Ми проходили багато італійських ресторанчиків. Ось це взагалі якесь таке мультяшне, якесь світу фентезі. Soul Best House. Це, можливо, якийсь, може, якийсь готель, мотел. Що дується там? І ти, я покажу тобі світло. Давай, покажи.
Покажи, і не тільки мені, що там за секрет? Ой, який творик вузенький. Вау! Це так красиво, якісь галерея, про що я вам і кажу, тут багато дуже галерей і виставок якоїсь такої різної, як то, різної мистецької культури. Дуже класно, подивіться на це, подивіться, я такого тут не бачила, і це правда, що повторення такому містечкові немає в жодному куточку світу. Це унікальна штука, яку я бачу своїми очима. Так красиво, такі малесенькі будиночки. Мішель тішиться, хоч би не заблудитися, бо воно все-таки дуже-дуже вузеньке. І я не знаю, куди мене веде Мішель. Мішелечка, ти куди мене ведеш? Ми тут все. А ти впевнена, що нам сюди можна? Вау, такі лабіринти цікаві, бо ти йдеш, йдеш, і ніби раз, вже нічого немає, здається, тупик, а тут такий, знову ж таки, дворик якогось художника, який виставляє свої мистецькі творіння. І так беріть, дивіться і купляйте. Подивіться, яка краса. Це просто... Гляньте! Вибачте за такі емоції, але я не розумію, як таке можна було набудувати, навирощувати, бо це всі рослини, вони якісь унікальні, вони такі наліплені, так їх багато, і вони кожна просто пасує до цього місця. Мішелечка, я не впевнена, що там можна бігати, доць. Подивіться на це. Я в шоці. Ідемо далі. Знову на кожному кроці галереї виставки якихось, не знаю, і не тільки картини, але якісь вироби, непонятно що. Мама дивується. Мам, я теж такого ще ніколи не бачила. Просто заходиш, здається, приміщення, нічого воно про себе не говорить, заходиш всередину, і там цілі лабіринти, такі затишні, вузенькі вулички, і вони ведуть до чогось, або до якоїсь галереї персональної, або в якесь кафе, або в магазин одягу, якихось листівок і всього такого, ну, туристичного. Туристів багато, але місцевих, я вже говорила про це, живе тут не так багато, як більшість це все туристи, які приїжджають подивитися на Кармель. Новий вхід в якийсь дворик. Йдемо дивитися. На що ж це цього разу похоже? То було таке щось, як в стилі Гаррі Поттера, і там було багато картин з Гаррі Поттера. А це я навіть не знаю, куди ми зайшли і що це таке. Да, це щось таке, як ніби як готельне. Нагадую, готель або якісь офісні приміщення. Нічого такого особливого. І я скажу, дуже такі лакшері брендові магазини. Тут теж якби архітектурно нагадують ці будиночки. І мені важко було їх зрозуміти, що це саме там якісь Гуччі, Тіфані і такі тому інші. Що це? Прикольно. Можна напоїти свою собаку. Пішли. Ми, здається, знову знайшли щось цікаве. Ви знаєте, як називається? Бамбук. Бамбук. А я підозрюю, що це щось про чайніс. Цей дворик. О, так, да, тут аж затягнуло. Затягнуло з жасміном, ні? Ні, це не всяким аромапалочком. А, точно. Тут Індія. Ні, це не Індія, мамуль. Вау, диви, яке, що це за дерево? Що це? Та це чайніс. Там іероглифи. Вон, дивись, Harmony, Вовка. Ось Індія теж, де. Ну, розсудіть нас, люди, ну я не думаю, що це Індія. Ну тут, значить, Азія. Ну тут, дивись, вау. Книжки. Це книжковий магазин, я бачила, там написано Bookstore. Дивись, як воно прикольна ця штука. А тут вже зовсім диви. З бамбуку, да? Ого, це лісова. Це що вона там взяла? Ось, тут ще одні штуки.
собаки. Просто не кидала, поки не кидала, але ви щось гарне. Ну. Знімаю тік-ток і покажу вам трішки. Подивіться, називається Secret Garden. І до нього добратися треба якось просто випадково потрапити в це місце. Я буду ось так, напевно, фотографувати таблички, щоб чи в тіктоці, чи тут в ютубі залишати одразу точки, щоб ви не блукали, як ми і не знаходили ці місця випадково, а от намірно йшли от в таке чудесне місце, містечко, де можна і зробити класні фото, і просто помилуватися, і навіть купити якісь сувеніри. Поїсти я бачила, що тут теж є. Поки ми засіли в паркові, бо Мішель захотіла побігати, то хочу розказати вам історію, яка підлетіла про оці казкові будиночки, як вони взагалі з'явилися в Кармелі і як їх почали будувати. Була тут одна парочка, вони приїхали, художник і, здається, жінка, яка робить хендмейд, робила хендмейд ляльки. Вони познайомилися, одружилися, і вона захотіла побудувати для себе магазинчик такий, щоб пасував під її ляльок. Її чоловік художник, як же ж він називається? Забулась, неважливо. Її чоловік художник вирішив зробити їй такий подарунок. Збудував будинок, він не був архітектором, він збудував будинок по своїм малюнкам. І він виявився таким дуже казковим, мультяшним. Це сподобалося тим, хто це бачив, хто тут починав жити і приїжджав. І таких будинків цей чоловік збудував 5 на весь Кармель і продав їх на хвилиночку за $100. А зараз ці будинки коштують більше, ніж 4 мільйони доларів на час. Уявляєте? Тому ось саме ця людина на початок свого імені Ком, саме він розпочав таку архітектурну династію міста Кармель. І зараз вже в сучасному нашому часі неможливо тут щось побудувати нове. Саме на території старого Кармеля тут і всі будиночки, вони постійно реставруються і робляться саме в такому стилі і баченні від початку ось цього мужчини. Ось так от. Кажу, хотіла, можна було б сісти, але собака вже зайняла місце. Собака барабанить. Прийшли за кавою, знову ж таки класне затишне кафе, надіюся смачною кавою, бо на Гуглі воно дуже таке типу популярне, і я тільки якщо водиш кава в Кармель, то воно там одне з перших, називається Кофі Кармел, що там, Хаус, Кофі Кармел Хаус. Кава ціни ті самі, що в Сакраменто, $6 за латте або капучино, 6 копійками, плюс чайові. Місця зайняті, ми не будемо сидіти, в дворику немає де посидіти, хоча дворик дуже затишний, не в такому італійському стилі, чи може навіть французькому, Прованс, щось таке. Варто зайти і класно, якщо вам вдасться навіть посидіти в дворику. Нам такої можливості не випало. Орієнтир, ось така вивіска з якимось тюленем за Кармел Хаус. Ми знайшли якісь місця, не знаю, там щось на столі є якийсь напис був. Чи не було, чи то просто серветка була. Ну, я так поняла, щось було написано, але вже ми про це не дізнаємо. Чекаємо наші кави і може навіть присядемо. Нам вдалося відхватити дуже козирне місце в цьому кафе. І ми не йдемо з кавою, а будемо сидіти і пити повільно, нехвапливо і насолоджуватися спейсом. Говорю тихенько, бо вже наших друзів дитина заснула. Чіко!
А вона втекла, так. Дивись, вазонок, бачила на лісі? Не бачила. У нас сталася одна історія цікава. Ми в парку були з нашими друзями, і була там білки, постійно американські білки, вони дуже дивні і на колір, і на поведінку. Але цього разу попалась дуже чудна, і вона вкусила дитину за пальці, і то так нормально. Але перед тим вона давалася гладити її. Ну, для мене історія... Я просто це не бачила зі сторони, просто це і розказую Вова, як це було. Ну, білка дивна, бо ми навіть за нею спостерігали, що щось, і вона нездорова. Але от така неприємна історія, Мішель перейнялася цим і постійно говорить про ту білочку. І Вова пояснював їй, чому ж білочка вкусила Олівію. Тому що білочка себе захищала, але білочка трошки погана. Зараз ми їдемо на Кармель Біч. Це такий муніципальний пляж в Кармель, безкоштовний. Туди може йти кожен, хто собі захоче. Правила цього пляжу, що там можна гуляти з собаками без намордників. І це тут абсолютно нормально, абсолютно законно. Собаки, правда, мають бути окремих порід чи пород. Інших там не допускається, такі як ротвейлери, оці всі злі і недобрі собаки, з ними гуляти не можна взагалі на пляжі цьому. Також на цьому пляжі в Кармелі можна... Але собаки не злі і недобрі, а недобрі хазяїв, які роблять, щоб собаки були злі і недобрі. Якщо що, поправочка невеличка. Окей, теж правильно, погоджуюся. Але не про це. Мішель вже третій раз. Порахуйте, скільки разів Мішель говорить вам сьогодні привіт. Дуже френдлі дитина. Так от, на цьому пляжі можна палити костри. Теж не на кожному пляжі в Америці можна таке робити. Здається, таких є три, і Кармель один з них. Сьогодні ніяких кострів ми палити не будемо, ми просто йдемо, прогуляємося, подивимося на океан, відпочинемо, поспілкуємося, а далі вже буде видно, що будемо робити. Нам до пляжу було їхати, може, хвилиночки дві. Ми вже чекаємо чоловіків наших і йдемо, спускаємося до хвиль. Сьогодні такий океан більш хвилястий, ніж того разу, що ми були. Мішелька їсть булку з маком. Мішелька, ти знаєш, що ти їсть булку з маком? Клас. Людей, як завжди, багато в будь-яку породу, мені здається, біля океану. Я з Ілоною розмістилася на цьому, на вершечку пляжу, щоб все бачити. А Вова з мамою, з Мішель, з Рустамом пішли туди вниз до океану. Але хочу сказати, що тут 100% правда, що тут дуже багато собак на пляжі. І от я там покажу, зараз поверну камеру, що справді назбирано такого сухих дерев, якихось трісок. І вечором, коли тут сідає сонце, тут палять костри. Ось там та сушняна на костер. А я не знаю, чи вам видно собак. Ну тут собак хватає дуже багато. І вони без намордників, і вони собі такі дуже френдлі. Всі хороші породи. Насиділися ми біля океану. Океан — це така штука, що замерзнеш завжди. І скільки б я не взяла верхнього одягу, це завжди мало. Вже з носа тече, це при тому, що я ще зараз така свіженька, хвора. Надіюся, воно ніяк на мені не відобразиться. Але це було дуже класно. Люблю дивитися, як хвилі розтікають по океані. Їдемо вже додому. Я буду їхати за кермом, поки світло буде на вулиці. Тому дякую вам за перегляд такого сімейного нашого влогу з Кармель by the Sea. Якщо було цікаво і ви додивилися це відео до кінця, то ставте лайк, нажимайте той колокольчик, пишіть свої враження в коментарях. Дякую за вашу підтримку в попередніх відео, я все читаю. Стараюся на всі коментарі відповідати і приймати до уваги. Зустрінемося в наступних влогах. Вони будуть
такі цікаві і побутові, тому що планую зняти наші витрати в Каліфорнії. Скільки ми тратимо там, буду говорити про якісь там конкретні теми. Можливо, почну з їжі і чому так. Бо я знаю, що ті, хто тут зі мною з TikTok, знають наші підрахунки по їжі. Чому ми так тратимо і чому виходить саме такий прайс у нас на продукт. Все. Всім дякую. Па-па.